Далі поговоримо про стан енергосистеми. Станом на зараз до нашого ефіру приєднується голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький. Він з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю. Вітаю. Доброго ранку. Пане Володимир, 10 січня було зафіксоване пікове навантаження на енергосистему України. Розкажіть, будь ласка, як ми його пройшли і чи були якісь негаразди в той момент? Дійсно, це був рекорд зафіксований по споживанню за цей опалювальний сезон, принаймні. І незважаючи на те, що споживання досягло таких досить серйозних величин, вдалося його покрити, уникнути там будь-яких відключень споживачів через нестачу потужності в енергосистемі. Були задіяні всі доступні генеруючі потужності, всі електростанції, які були в Україні на той момент доступні, працювали на максимум. І відповідно за рахунок цього, зокрема і за рахунок досить активного залучення до роботи гідроелектростанцій, нам вдалося пройти цей максимум споживання. Відзначу, що наразі на користь енергосистеми грає той факт, що спостерігається досить висока приточність води в Дніпрі, і це дає змогу нам наповну використовувати потенціал наших гідроелектростанцій. Як для такого сезону зимового, ця приточність вона є нехарактерною, і вона вдвічі-втричі перевищує середні показники. А яке зараз навантаження на енергосистему і чи допомогла економія українців енергоносіїв у себе в домах? Економія наших громадян, економія електроенергії, звичайно ж, допомагає. Це стосується, до речі, не тільки домогосподарства, також і відповідального бізнесу. Тому ми продовжуємо закликати заощаджувати електроенергію як громадян, так і підприємства по можливості. Така економія, вона сама по собі дає можливість усунути ті дефіцити, які часто спостерігаються в енергосистемі протягом зимового періоду. Ми говоримо про 2-3 відсотки від споживання можна зекономити, відповідно покрити дефіцит, якщо він виникає. Сьогодні, наприклад, в енергосистемі очікується дефіцит на рівні приблизно 3% від споживання, і ми, звичайно, його будемо покривати наявними ресурсами, але також і громадяни можуть нам допомогти, трошки обмеживши споживання в ранкові і вечірні години. Пане Володимире, ота масова акція минулого року і позаминулого року по обміну лампочок, так, коли українці мільйони лампочок замінили на енергоефективні, то у ЗМІ звучала теза така, що якщо замінити всі ці лампочки, то ми фактично покриємо роботу одного енергоблоку ядерного. Чи справді це так і чи це дало свій результат? Ну, бачите, заміну лампочок на більш енергоємні належало, напевно, зробити ще давно. Це абсолютно такий очевидний, логічний крок, який, до речі, має досить швидку окупність, буквально там 1,5-2 місяці. Ну, так вийшло, що наприкінці 2022 року Європа надала нам ці лампочки безкоштовно, тому, в принципі, це нічого не коштувало українцям, українському бюджету. Економія від там 50 мільйонів лампочок, вона дійсно може бути досить суттєвою. Єдине, що треба розуміти, що коли ми говоримо про обсяги економії, порівнюємо це з енергоблоком атомної електростанції, треба розуміти, що енергоблок цей працює в базовому такому режимі, тобто він генерує одну і ту саму кількість електроенергії вночі, вдень, ввечері, вранці, завжди. Лампочку ми вмикаємо, як правило, в темну пору дня, ну, скажімо, ввечері. Тому ефект від економії, він не повністю буде збігатися з режимом роботи енергоблоку атомної електростанції, але в цілому це величезна потужність, яку наші споживачі не споживають, і відповідно це навантаження, яке ми знімаємо з енергосистеми. Тому, незважаючи на таку простоту цього заходу заміни лампочок, да, він тим не менше є досить дієвим для того, щоб зменшити дефіцит в енергосистемі. Пане Володимире, а скільки населених пунктів чи абонентів зараз без світла, можливо, у зв'язку з негодою чи обстрілами? Що вам відомо станом на цю годину?
Ще 2 дні тому у нас було понад 1000 населених пунктів знеструмлено, це було пов'язано зі складними погодними умовами в західному, центральному, південних регіонах, південному регіонах. На сьогоднішній день це 229 населених пунктів, тобто ну, практично там 4 п'ятих проблеми вдалося вже усунути. Енергетики працюють в регіонах в досить складних умовах, як ви розумієте, і потрібен час для того, щоб ліквідувати всі наслідки негоди. Також традиційно існують знеструмлені споживачі в прифронтових районах на сході і на півдні нашої країни. Там заживлення споживачів можливе після того, як військові допускають енергетиків до робочого місця, до того місця, де є пошкодження. Тобто там це все ще пов'язано з безпековими факторами і можливість відновлення електропостачання там почасто ускладнена обстрілами або замінуванням території. А в яких регіонах через негоду зараз в основному немає світла? Це, як я вже сказав, західний, південний регіон, частково центральний. Дякуємо вам за включення. Це був Володимир Кудрицький, голова правління НЕК «Укренерго», з нами на зв'язку, який розповів про стан енергосистеми України зараз, під час негоди та як вона працює під час війни.